Чомусь на пляжі завжди хочеться пахлави. І не якої-небудь жутко солодкою, як турецька челба. Така мокра, як вони її продають. Фу. А саме татарська. З горішками вилишковими. І з медом смаком, зі смаком меду. Ну, тобто татарська, кримсько-татарська пахлава. Ось. Сьогодні перерила всі рецепти. Мені татарка давала в 2000... Боже, в якому ж ми році були? Не пам'ятаю вже. Може, в 6-му. Ось. І вона видала мені по секрету, ми в них жили майже 3 тижні. Харчувалися в них. І вона така, мама їй налагодила машинку, в неї там щось не працювало, вона їй полагодила, і вона видала секрет. Так вона дуже проста, простий той секрет, той рецепт. В інтернеті що тільки не пише, це не так все робиться. От. І ти от дивишся на все це і розумієш, як важливо традиції. Тобто в рецепті, наприклад, не видавати його, знаєш? Ви чули, ви читали коли-небудь такий вірш? «Із вереска напиток забита ним давно, а билом слаще мьода п'яніє, чим віно. В котлах його варили і пили всі сім'ю, і малютки мідовари в пещерах під землею. Прийшов король шотландський, безжалосний к врагам. Погнав он бідних, не пам'ятаю яких, к скалістим берегам, на та-та-та-та полі, на полі бойовом, на вересковом полі, на полі бойовом. Лежав живий на мертвий, і мертвий на живому. І, ну, коротше, він застав, і чувак один, ну, коротше, цей, каже, давай мені секрет того напитку верескового. А він був сином. Вони вижили, сховалися, вижили. І він сказав, добре, я тобі скажу секрет, щось вони на скалі стояли, цього верескового напитку. Він скаже, я тобі секрет скажу, тільки спочатку скинь мого сина зі скали, здається. Да, здається так, чи саме він штовхнув. А потім сказав, ну кажи тепер. А тепер я скажу, нічого тобі не скажу, бо молодого ви могли б закатувати, і він би зізнався, а я тепер нічого тобі не скажу. Отак от. Дуже такий пронизливий вірш, це мій браток вчив. Я запам'ятала, ну я, звісно, з ним вчила, я ж старша сестричка. Ось. І отак точно і з пахлавою. Сумуєш за Кримом. За татарами, за їхньою пахлавою. Так що Крим. Як ви там вже, діти вже підросли, тоді ще малі були. Вже всім по 20 більше років. Ото ж життя, да? Руський мір, не дай Боже. А тут ще в меню додають русский салат. Ідіоти. Геть нічого не знаю про кухню. Русский салат, вони, це при тому, це просто парадокс, наскільки він русский. Це олів'є завжди був. І вони зробили його русским, тому що вони його їдять на Новий рік. І зробили русским. Ну просто парадокс. Салат олів'є має назву французького кухаря. Але за кордоном, я думаю, вже, мабуть, і у Франції його називають русський салат. Угу. Ось так от. Можна перти нагло. Як це роблять завжди смокалі.
Сидимо ми на березі моря і мріємо про пахлаву татарську. Ладно, нема чого мріяти. Зроблю сьогодні ввечері. Може, лів включу, вмикну. Ні, це не буду рецепта видавати. Мені він не просто так дістався. Та й тут мене багато хто з ворожої країни дивиться. Ще дізнається. Зверіська напіток забив давним-давно. Всім гарного вихідного. Першого в цьому літі. До речі, літо почалося з вихідних. Веселе буде літо. Літо, мохіто. Де там океан? Ельза, я пішла скухати.